Інтернет-магазин «Фама» пропонує вам широкий асортимент елітних подарунків, які точно порадують вашого колегу, друга або члена сім'ї. Наші товари відрізняються приголомшливою якістю та стильним виглядом. У цьому ви можете переконатись самі, якщо відвідаєте наш шоурум. Він наповнений чудовими речами від відомих брендів зі всього світу, зокрема із України. Багато представлених брендів – це сімейні компанії, що працюють більше ніж півсторіччя. Але якщо нема можливості приїхати до нашого шоуруму, ви в будь-який момент можете зайти на наш сайт та обрати саме той подарунок, що гарантовано викличе радісну посмішку на обличчі іменинника. Наша інтернет-сторінка досить проста для пошуку товарів, тому ви без зайвих зусиль знайдете все, що вам треба. Також для консультації сміливо звертайтесь до наших менеджерів. Вони з радістю допоможуть вам зробити правильний вибір.